хотів сказати, що не все так добре, як розказує мій колега, насправді є. І це може кожен з українець переконатися особисто, адже ми бачимо, що відбувається в державі, які зараз ціни, як виросли ціни на пальне, на продукти, на ліки, які, адже заробітні плати, пенсії не індексовані, залишились на тому самому вже розмірі. Всі ми з вами збідніли порядка в 8 разів, не менше експерти підраховують. Це із падінням курсу національної гривні, це обезцінення нашої валюти, це здорожчання всіх цін. Дуже важко зараз вижити, плюс це комунальні послуги, які подорожчали на 285%, там, 7 разів газ, електроенергія і так далі. Люди зараз жахаються, взагалі думають, як вони виживуть. І тих 100 днів уряду, про яких звітував прем'єр-міністр і уряд, велике розчарування. Велике розчарування те, що всі ті тези, які були озвучені перед Майданом і на Майдані, в тому числі Яценюком, і всі ті гасла з Революції Гідності, сьогодні вони не зреалізовані. І ми бачимо, що, можливо, так якби Революція Гідності зливається прямим текстом, адже за те, що люди боролися, цього нічого немає. Обіцяли боротися з великим бізнесом, з олігархами, заборонити вивезення коштів в офшори, нічого кроку не зробили. В попередньому скликанні я і співавтори, і наша фракція Всеукраїнська об'єднана «Свобода» зареєструвала закон про заборону вивезення коштів в офшори і повернення їх сюди. Тоді ми не проголосували, бо в нас не було більшості, бо більшість мала партія регіонів, але в новому парламенті вже 4 місяці, який працює, наш закон знову зареєстрований, його знову не хочуть голосувати. Чому питання? І, звісно, вже виникають багато запитань до уряду за тих 100 днів, що немає мети боротися з тіньовими коштами. Митниця, схеми залишились ті самі. Офіційно навіть голова Нацбанку заявляє, що порядка 6 мільярдів тіньових схем на митниці, які перетікають наш кордон, в тому числі реекспорт нафти безакцизної і так далі. Вивозиться кошти за кордон порядка 12 мільярдів за цей рік порахували. І тобто процес, люди бачать, що нічого не помінялося. А як їх вивозять в такому кількості? Чемоданами, що ли? А весь тягар переклав на простих українців. Колега мій говорить за реформи, за об'єднання податків. А я вам хочу сказати, ніякого скорочення податків не відбулося, а відбулося банальне об'єднання, укрупнення їх. Тобто з 24 там до 9. Але плюс ми додали ще нові податки. Давайте говорити чесно, який парламент ухвалив цей кодекс. Тепер збирають податки з простих українців за житло. Адже ну, люди ж не заробляють на своїх хатах, квартирах, в тому числі прирівняли, вирівняли всіх. Як житло в Конча-Заспі одною ціною, так само будь-яке житло в будь-якому селі української держави. Несправедливо. Тому ми пропонували податок на розкіш, прогресивна школа оподаткування, великий бізнес, великі податки, малий бізнес, малі податки. Таким чином малому бізнесу би дали можливість дихнути, стати на ноги. На жаль, цього нічого не зробили. І ті наші поправки, я так само, я член податкового комітету, пропонував ці. Жодна поправка не пройшла. Знову бачимо банальне лобіювання олігархів і великого бізнесу.